Валентин Наливайченко сказав, що не чіплятиметься за посаду, щоб не давати підстав тим, хто не хоче ефективно роботи влади в Україні. Говорити про політичну нестабільність чи сварки в українській владі. Сьогодні влада повинна бути відповідальною, щоб ні в якому разі не повторювати помилок 2005 року. Наливайченко звернувся до мене та депутатів з групи «Удар» щодо підтримки його рішення залишити в такій ситуації посаду голови СБУ. Наливайченко ефективно працював народним депутатом во фракції «Удар» парламенту минулого скликання. Фаховою і ефективною його робота була на посаді керівника СБУ. Він завжди відстоював інтереси держави і є принциповою людиною, переконаний, його політичні прагнення будуть успішними, а ми його підтримуємо.